Що таксі під автобусом тішили у Русаку, чи що я в сумці забула розгрузити? Ваня вже Виноградна досягає, я дзвоню, Ваня, а сумці? Ще й Ваня сумці там на початку Винограда їде, а ми Іван Улянин над'їхав Васильовне. Кажу, Ваня, ти тут ще в нормі все, давай гони по сумці, там є такий тормозок, ще є. Ваня, їде, думаєш, там я думаю, нічого. Приїхав Іван, кажу, ходи, Ваня, до мене, кажу, Уляна не пускає до тебе. Боюсь, щоб не ночувати, як я додому з ним. Я кажу, ходи з ним, буде доза. Дмитра, на половину. Опа, опа. Так, ладно. Нет, у нас все будет. Да. 24. Слушай.